Майстри слова усіх часів, усіх народів залюбки присвячували вірші, прозу, драму такому найромантичнішому почуттю, як кохання. Отже, як налаштуватися на романтику за допомогою книги, ми вирішили з'ясувати просто зараз і запросили для цього нашого експерта. І ним виступає бібліотекар відділу обслуговування користувачів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Євгенія Якушик. Доброго ранку. Да, всім доброе утро. Хто ще не проснувся, советую заварити собі чашечку гарячого кофе і приготовитися слухати прекрасну поезію. Сьогодні я прийшла не одна, я взяла з собою кілька экземпляров, примеров книг, написанными украинскими писательницами современными. Почему писательницами, именно женщинами? Потому что я никак не хочу обидеть мужчин, конечно же, в этот момент, но они все-таки более скрытные, редко проявляют свои чувства, а женщины наоборот. Вот зараз Петрарка, зараз ось так вот робить, вот так пальчиком. Да, ну мы не хотим ни в коем случае обидеть, но женщины, они более открытые, мечтательные. И все-таки я захотела сегодня именно посвятить именно женщинам, да, вот, именно женской поэзии. И, пожалуй, начну я с первого, что я выбрала. Прежде чем я начну читать, я хочу предупредить, что я выбрала из сборников то, что нравится мне. Естественно, каждый может прийти и найти что-то для себя, что-то свое, похожие на какие-то вот переживания внутренние в каждом сборнике, в каждой книге. А чи є у вашей библиотеке такой відділ романтична поэзия? Романтическая вот прямо конкретно отдела нет. У нас есть отдел, где у нас находится чисто поэзия, где можно взять любое, на любой вкус и почитать что-то для себя, выбрать, кто именно почитатель поэзии. А с чем выбрали вы, Женя? Итак, первый у нас претендент, скажем так, Оксана Самара. Сборник называется «Дебрис». Вот такой вот он загадочный, с черным квадратом. Я думаю, что он символизирует определенную выдержанность в поэзии и глубину. Я начну с того, что первое, вот я буду читать произведения молодых писательниц, потом мы перейдем более к старшему возрасту, скажем так. Первое – это о чем мечтают женщины? Конечно же, они мечтают о принцах. И вот будет как раз несколько вариантов на эту тему. «Я хочу каску, очи наче миші, и по моєму ліжку босі кроки. У рік змії всі робляться мудріші, ми мусимо дочекатись цього року. Принцеса спить, чекаючи на чудо, торкає губи листячко зелене. Якщо я 300 років спати буду, скажи мені, принц прийде і по мене? Принцеса спить, а десь за океаном сотають норни віковічну пряжу. Малесенька, чудес на всіх не стане, ми самі напишемо казку нашу. У рік змії всі робляться мудріші, мене твоє дитинство біла смуга. Ти навіть можеш не писати віршів, і будеш перша, а не друга. Хай того принца навіть і не буде, цю мрію можна теж перебороти. Принцеса спить, чекаючи на чудо, а фея має братись до роботи». Ось так, і романтика, і реалії, і віра в диво. І следующий сборник я хотіла би представити, «Дерево бут» називається, який написала Оксана Боровець, ще одна Оксана. Можна сказати, що следующее стихотворення – це буде відповідь на перше стихотворення. «Дерево бут». Чому «Дерево бут»? Тому що ця писательниця, вона більше любить філософствувати. Но это стихотворение как раз-таки оно отличается, оно довольно простое, оно очень близко к реальности, оно очень веселое, так что я вот представлю его. Итак, принцев не бывает, заявляет эта писательница, не бывает принцев. А бывают дуры, что пошли на принцип, а бывают дуры те, что верят долго, не меняя лошадь на икру и Волгу. Не бывает принцев не бывает, это всем известно, это каждый знает. Это знает каждый, даже без подсказки. Но бывают дуры, те, что верят в сказки. От всего недуга вряд ли есть микстура, потому что люди, я ведь тоже дура. Наша відповідь Чемберлену. Да.
Следующее я хотела бы представить, называется, это молодежный литературный альманах, выданный в городе Ильичевск, сейчас он называется уже по-другому. Черноморск. Да, Черноморск, да. Сборник называется «Сонечно брось». Здесь и мужские, и женские поэзии есть. Даже наша землячка, так? Недалеко. Да, современные молодые таланты. Тоже сказка о любви, называется «Космічна казка про кохання», написала її Юлія Шнірко. Немов блукаюча планета, що не знайшла іще орбіти, я мчу крізь космос почуттів. Та враз відчула я тяжіння, і здогад, наче світла спалах, десь є, можливо, мій супутник. Супутник справжній, а не штучний. Можливо, він на мене схожий, а може й ні, це неважливо. Я зрозуміла. Всі минулі загадки і долі недомовки, всі підсвідомості, сигнали і сни – це вплив його тяжіння. Я знайду його і ніколи не обірвуться ниті долі. Хай навіть супутником його сама я стану, як банально це не звучить. До скону літ ми даруватимемо силу цього кохання всьому світу до апокаліпсису. Щодо Юлії Шнірко, особливості її поезії є саме написання хоку. І декілька, які мені тут подобалися, я зараз зачитаю. Східні нотки, східні аромати додають. Ну, все-таки Чорноморськ. Кохання, війна розуму з почуттями, і їх єдність в батаці. Такі от прості. Далі, що у нас є? Ще один я прочитаю, що мені сподобався. Місяць нікому не покаже одну сторону, як я свою любов. Ось так. І начебто і східне, і про кохання, і наші місцеві. Так? Да, у нас смесь культур, у нас все є для того, щоб воплотити це в строках поезії в тому числі. І свої почуття, так? Да, звісно ж. Повертаємося до студії для того, щоб продовжити розмову про романтичну поезію разом із нашою гостею, експертом у цьому питанні, бібліотекарем Євгенією Якушик. Отже, Женю, продовжимо? Так, звісно, продовжуємо. Следующее стихотворение я хотіла би прочитати із зборника «Чайники», називається, Єлени Шелкової. Це подруга Оксани Боровець. Про яку ми вже говорили. Да, которую мы уже говорили. Вот у них даже книжки очень похожи. Дуже схожі, так. Они несколько лет назад приезжали к нам в библиотеку, произвели, конечно же, фурор. Это две подруги, но они как бы антиподы. Если Оксана Боровец, она более серьезная, сдержанная, то Елена Шелкова очень открытая, солнечная, жизнерадостная. Она прекрасно читает стихотворения, очень артистичная. Я, как сейчас, помню эту шляпку, в которой она была. И они очень позитивные, эти стихотворения, и одно из них я прочитаю. «О взаимоотношениях», такое веселенькое. Название, конечно, «Одиночество», казалось бы, что-то такое печальное. На самом деле, одиночество разное бывает. Я говорю, нам надо апельсинов, чтоб город ярким стал, как мой жакет. Купи мне апельсинов, синих-синих, ты говоришь, таких на свете нет. Я говорю, давай махнем в Одессу, нарвем грибов к обеду на вчера. Ты говоришь, что только поэтессы так глупо убивают вечера. Я говорю, когда была б я кошка, я бы тебе котенка родила. Ты злишься, ведь у кошки будут блошки. Котенка, так давай уже козла. Я фантазирую, я жгу стихи и люстры. А может, нас придумал Пикассо, когда холсту, как в сине наши, грустно. И жизнь короче, чем стишок Басё. Нам разойтись нет ни одной причины. У нас есть для молчания сотни тем, что хуже, чем без юмора мужчина, или женщина, что шутит надо всем. Ось так діалог, да? Щоденний діалог між чоловіком і жінкою вилився у прекрасні вірші. Да, я думаю, що їх чимало і можна почитати, але ми переходимо до іншого. Такий важкенький томик у вас, да, у руках. Так, звісно. Ліна Костенко, її, звісно ж, знають всі. К сожалению, не всі читали, але я дуже советую. Это уже женщина в возрасте, у нее, естественно, есть огромный опыт и в взаимоотношениях тоже. И неперевершена чудова поэзия. Да, книга называется «300 поэзий», но тут есть несколько сборников. Один из них называется «Твій силует у вікні золотому». Это стихотворение будет о том, что любовь не угасает сквозь года.
даже если они не вместе. Отчима, ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського хрешталю. Несказано лишилось несказанне. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказано лишилось несказанне. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходило в мені, несказано лишилось несказанне. Ось така чудова поезія Оліни Костенко. Дякую, якби ви не взяли цю книгу, я б вам не простила. Ну що, нам варто вже завершувати нашу програму. Одна хвилинка до кінця лишилася. Давайте закінчимо її на романтичній ноті. Давайте. У писательницы Виктории Скуратовской-Кравченко, почему у нее двойная фамилия, потому что она частично полячка, частично украинка, и у нее есть такая письмомова, которая очень подходит сегодняшней тематике. «Любить життя, його завжди замало, і хоч подіями заповнене буття, життя летить, і ось років не стало, а разом з ними зразу зменшило життя. Любіть людей, тих, що постійно поруч, тих, що так звичні, як осінні дні. Цінуйте їх, бо потім справжній сором наповнить ваші дні, коли підуть вони. Любіть свій день, любіть його краплини, вони біжать і вже без вороття. Любіть дітей, любіть усі стежини і шляхи любіть, бо то саме життя». Дякую, Женя. Шановні друзі, серед численних буденних проблем і негараздів знайдіть хвилинку для романтики. І, звичайно, для кохання. Для кохання до себе, до своїх ближніх, до своїх дітей, до своїх рідних. І до всієї нашої землі, до самого життя. Дякую вам за увагу.